Ампутувати лапу чи шукати кошти на операцію. Такий вибір мали волонтери команди «U-Animals», коли вивезли з прифронтового Оріхова собаку Алісу, розповідає Ніна Неронова. Каже, собака була безпритульна. Забрали її під час евакуаційного рейсу разом із іншими тваринами майже 2 місяці тому. В неї був сильний перелом. І взагалі сама собака, вона була страшно перелякана. Вона не йшла до рук, вона огризалася, вона гарчала, скричала. Тобто я, окрім фізичної травми, в неї ще була дуже така поганий емоційний стан. Потім Алісу повезли до лікарні у Києві. Після огляду медики запропонували 2 варіанти – ампутувати лапу, адже у собаку був майже розтрощений суглоб, або робити операцію з подальшою тривалою реабілітацією. Вони її зібрали і поставили їй металеву пластину. Тобто, якщо там на мові лікарів казати, то зробили їй артродез, суглоба саме. Довго тривала операція, кілька годин, але вона пройшла дуже добре, насправді, вони все зробили гарно. Після операції собачка лишалася у клініці десь кілька днів точно. Згодом собака 2 тижні жила у притулку домашнього типу у Києві, адже потрібно було стежити, як загоїться рани після операції. Натомість лапа атрофувалася, і Аліса не могла на неї ставати, розповідає Ніна. Тому підопічну перевезли до реабілітаційного центру, де воно майже 2 тижні вчиться ходити на 4 лапах. Якщо перші дні вона взагалі, вона боялася, вона просто нервувала, боялася. То зараз мені присилають відео, де вона лежить, вони її чухають пузо, вони з нею там, вони її гладять, вона абсолютно спокійна. Ось буквально на днях мені сказали, що вона почала вже робити спроби на неї ставати. Ніна Неронова розповідає, коли Аліса зможе ходити на 4 лапах, її перевезуть до одного з притулків «U-Animals» і будуть шукати нову родину.